Цієї ночі окупанти завдали ударів шахедами по Харкову, поцілили в індустріальний район. Там пошкоджено два приватні житлові будинки, в одному з них зайнялася пожежа. Один чоловік отримав поранення. До медиків по допомогу також звернулася жінка через гостру реакцію на стрес. На місці влучання побували наші кореспонденти. У Олександра Кондратенка травма на шиї. Його поранило уламками під час вибуху. Чоловік саме був вдома і визирнув у вікно. Слышу, накатывает дрон, летит. И близко так уже подходит. И я его увидел, я так понял, что все, кранты. И я взрыв, я успеваю так нагнуться. Над головой пролетело 5 осколков в стену. И мне вот это в шею, я смотрю, кровь течет, я не пойму, откуда. Что. Человек показывает побитый уламками будинок. Да, дом побило конкретно. Оно ж как раз вот этот удар пошел осколков по этому. Но взрывная волна была очень сильная. Очень сильная. Уламки дрона «Камікадзе» поцілили в дах одного з будинків. Спалахнула пожежа. Дома спали, да. І просто услышали взрыв, упали на пол, посипали стекла. Ну, короче, вийшли, все тут в диму, горить все. Пану Георгію вже за 80. Чоловік оглядає руйнування в розпачі. Я лежав, віддихав, услышав взрыв, вийшов, а тут вже такий. Прижмійте самі. Налякані люди лишилися без вікон. О 11 вечора вже как бы у мене два племянника в домі, ну, сестри, діти. І вони настільки перепугалися, що їх забрав, ну, моєї сестри муж на Салтовку к мамі. Тут осталась моя мама інвалід, ну, вона просто лежачий больной. Я от зараз к ней прийшов, і я її перенес в другу кімнату, тому що в її кімнаті, ну, нету рами. Тобто холодно зараз. Вилетіла від вчорашнього удару в 23:00. Розбиті автівки, понівечені дахи та купа будівельного сміття замість сараїв. Уламки шахеда пошкодили будинки на ділянках в 5 господарствах. Усі наслідки нічної атаки фіксують правоохоронці. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».